У Черкасах бракує машин швидкої допомоги. Автівок майже вдвічі менше від потреби, але й ті вже не витримують навантаження. Медики не раз просили владу звернути увагу на проблему, проте виникла колізія. Станція хоч і обслуговує місто, але вже четвертий рік підпорядковується області. Хто може допомогти медикам, намагалися з'ясувати наші кореспонденти. 83 роки жінка, болить серце, трудно дихати. Таких викликів диспетчери Черкаської станції швидкої допомоги приймають близько 300 на добу. А в період піку захворюваності на ГРВІ кількість виїздів сягає до 500. Жартома працівники невідкладної допомоги навіть називають себе спринтерами. Але якщо в людей між змінами є змога перепочити, то техніка працює безперервно. Після кожного виїзду Василь обов'язково оглядає свій автомобіль. Машина хоч і нова, але пробіг дається в знаки. 163 тисячі оце. 163 тисячі за два роки. Ну, розклад такий, чоловік віддихає, автомобіль не віддихає. Сіли і поїхали. З необхідних 28 карет швидкої допомоги в місті працює лише 18. Та й ті ледь не через день стають на ремонт. Нестача машин – це півбіди, каже керівник. Приміщення станції буквально сипеться на очах. Видно ж. Ну, от в таких умовах приходиться бригадам чекати виклику. Ну, хороші, класні. Євроремонт. 4 роки тому Черкаська станція швидкої допомоги перейшла у підпорядкування обласного центру екстреної медичної допомоги. Але тільки люди й техніка. Старе приміщення медики досі орендують у міста за 15 тисяч гривень на рік. Керівник центру запевняє, не раз просили чиновників на умовах співфінансування з областю оновити автопарк станції і зробити ремонт, адже працюють переважно з містянами. Торік черкаси виділили 400 тисяч гривень на заміну вікон і водогону. Я не можу сказати, справедливо чи ні. З точки зору розуму – ні. З точки зору бюджету – можливо. Цього тижня міська влада таки почула медиків. На черговій сесії міськради депутати майже одноголосно проголосували за виділення грошей на ремонт приміщення станції і закупівлю карет швидкої допомоги. Воно розглядається в кожній комісії, виноситься на сесію. І тоді можна чітко сказати – купуємо 2 машини, купуємо 4 машини. Утім, на тій самій сесії депутати проголосували за звернення до Верховної Ради про саморозпуск міськради. І, можливо, що затверджувати кошторис Черкаської станції швидкої допомоги невдовзі буде нікому. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.